Всім привіт, любителям вишивки, з вами Оксана, і хочу вам показати сорочку, яку я відшиваю для батька, в результаті, що в мене вийшло. Вишила я передню частину, ось по такій схемі я вишиваю, це схема від виробника, взяла я цю схему, вишиваю, кому може понадобиться отакому старбуксі, у мене знаходиться цей процес. Ниточками я відшиваю ось таким кольором, темним 823 номером. Самий світліший це у мене 799 і середній колір 824. Всі ниточки DMC. Ось так в мене організований. Ниточок небагато, іде тільки три кольори, як ви бачите. У такому лоточку, старбуксику, воно в мене все знаходиться. Відшиваю я тільки одною іголочкою. Тобто багато мені сюди не потрібно, мені так більш зручніше. І в результаті ось що в мене вийшлося. От така красота. Узор дуже яскравий, насичений, хоч і три кольори. От так. Така красота. Що я в цій схемі змінила? Тобто, ось вам покажу на схемі. В серединці йде самий блідніший ось такий колір. Самий світлий. А я перемінила і зробила в серединці темніший. І мені здається, так набагато краще. Такими зубчиками вийшло. Ось така красота. Думаю, що батькові дуже сподобається, ще йому не показувала. Говорила, що відшиваю йому сорочку, але ще не показувала. Думаю, дуже йому сподобається, в нього голубі очі. І думаю, буде дуже личить. Другий звіт я вже вам покажу, коли відшию комірець і рукавчика. Будемо дивитися. Якщо в мене буде натхнення, то покажу вам із комірцем. Привикла я вже до цього узору. Вже мені вже легше він дається. Робота йде вже швидше. А спершу був, ну він мені дуже важкий, здавався. Ще вам покажу ближче хрестики. Ще сфокусується. Ось так. Улочка. Зберігаю так, вона одна. Втикаю, де більш вільне місце. Ось так. Дякую, що ви подивились це відео, зайшли на мій канал. Дякую всім натхнення на відшив, щоб приносили тільки задоволення, рівних хрестиків. Все, па-па.